У Польщі врешті-решт завершується президентська виборча кампанія, яка тривала майже півроку. Вона є одна з найдовших в історії країни. За президентську посаду борються два кандидати. Це чинний президент Анджей Дуда і мер Варшави Рафал Трускавський. Обидва вони представляють різне бачення розвитку країни. Перший з них представляє більш консервативний, другий – більш ліберальні погляди на те, як буде виглядатиме Польща у наступні 5 років. Уже незабаром стане відомо, хто переміг у цих виборах і правитиме країною із цього будинку із 6 серпня, коли він прийме присягу. Вся Польща завмерла в очікуванні. Хто ж стане шостим президентом країни після падіння комунізму у наступні 5 років? Найближчі дні і години, коли триватиме підрахунок голосів, будуть напруженими, адже шанси обох кандидатів є приблизно рівними. Польські виборці мають свої уподобання і в перемозі того чи іншого кандидата бачать свої переваги і недоліки. Чому ці вибори важливі? Тому що якщо виграє Дуда, це буде підтвердження більшості виборців, що суспільство підтримує право і справедливість. Вибори у Польщі проводяться у період пандемії коронавірусу. Відтак на дільницях вжито безпрецедентні заходи безпеки, аби запобігти сплеску розповсюдження COVID-19. Ми маємо маски, хто хоче рукавиці. Дільниця постійно дезінфікується, провітрюється. Це відбувається постійно, тобто повна дезінфікація. У Польщі замислюються над тим, якими будуть відносини з Україною після президентських виборів. Більшість зауважують, що у випадку перемоги Дуди політика не зміниться. Трускавський також намагатиметься вибудовувати відносини з Україною. То на такому, скажімо, мабуть, він не говорить про Україну, але в нього є цей такий, ця спроба, скажімо, нав'язати контакти з українцями і, мабуть, також тоді з Україною. Результати виборів залишилося чекати недовго. Утім, хто б не переміг, перед новообраним президентом стоятиме надважливе завдання – примирити поляків, які опинилися по обидва боки барикад в результаті останніх дій польських політиків, зокрема й агресивної виборчої кампанії.